Чому ти не зробив, щоб ми змогли швидко і ефективно протидіяти? На наших барикадах від достатньо оборони, достатньо нагоді до оборони, щоб відбити наші напади. Коли ми побачимо жити гарно, я дуже попрошу чоловіків підходити туди, куди я скажу, де цього не прозору. І я дуже попрошу жінок підходити в сторону ядерного табору. Позаду стане, сторону ядерного табору. Та ніще одна лінія оборони, яку ми можемо укріпити, щоб ми дозволили, щоб наші жінки і діти попали додому і стали цікавими. Це ключові моменти, про які хотів вам оголосити. Зараз я попрошу близько 100 000 чоловік, щоб увійшли на барикади позаду. Тобто барикади – це спільна. Так наші є перейшні дітки. І зараз вимагають всі ті, хто повністю бачили, і хочуть відбувати дітки. Тому я попрошу чоловіків підійшли і допомогти всі наші загородного оборони на цей барикаді, яка знаходиться позаду, яка знаходиться і дітки. Як у тієї сторони, так і в іншій сторони поставлю. Як і в Конституції, так і поставлю. Тих інших, я прошу бути тут на Майдані, я прошу, щоб ми змогли швидко тут на кому, вирішити той або інший напрямок. І найголовніше, вони хочуть нас виводити, вони хочуть своїми оглядами знати нас сприяття і тривогу, але ми маємо знати, що ми є сильніші в них. Цініться духом, цініться своєю вірою і цініться своїм бажанням перемогти. Слава Україні!
Я к вам еще чекаю, я прибыл, сейчас плотно вечер. Я боюсь, что...